Це не то, що шоковані. Такого в нас і не було ніколи. В місті Рівному навіть. Так про випадок зі своїм колегою каже водій маршрутки Валерій. Зараз цю історію обговорює все місто. 56-річний шофер отримав травми під час роботи. Страшно їздити. Любив на 5, а один разом, де прийде, за що, за що. Всі маршрутчики говорять, що неправильно. Ну куди ж таке? Ну що ж не понравилося, то ж можна якось без рук можна ж поговорити. Вдарив його розлючений син жінки, яку водій Микола буцімто не забрав із зупинки. Їй довелось близько кілометра йти пішки. Пенсіонерка розказала про все сину, а той при нагоді вирішив поспілкуватися із шофером. Наслідок цієї розмови, яка, ймовірно, була в дещо нецензурній формі, наш місцевий житель наніс тілесне ушкодження водію маршрутного таксі. Нападник один раз вдарив водія по обличчю. Той впав на асфальт, вдарився головою та втратив свідомість. Сутичку бачив 16-річний Андрій. Хлопець пригадує, було багато крові. Він щось сказав йому, потім водитель почав матюкатися, це що єдине почув. І той зразу йому вдарив. В нього язик запав в горло, йому ложку вставляли, потім все. Уколи почали робити. Зараз потерпілий Микола у важкому стані. Медики кажуть, до свідомості він так і не прийшов. Пацієнту було проведено оперативне втручання з приводу важкої черепно-мозкової травми. І на даний момент продовжує лікування в інтенсивній терапії. Поспілкуватися з даним пацієнтом травмованим немає можливості у зв'язку з важкістю його стану. Він до мене каже, ти що, малий хуй, я сам собі розберусь, як їздить. Я його пихнув, він... А це вже версія самого нападника. Хлопець у скоєному розкаюється, але підозрює, під час розмови водій маршрутки був на підпитку. Він взагалі себе якось неадекватно вів. Нього, ну, мені здається, він під чимось був по-любому. Я не хотів, я на це не розраховував взагалі. Просто я навіть не думав, що він так відреагує. Він сам неправий. Поставити крапку в цій історії має поліція. Подію кваліфікували як необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Максимум, що загрожує нападнику, це позбавлення волі на строк до 2 років. Ліляна Лапка, Антон Пухов, телеканал ITV.